Ще один русський воєнний корабль. Все. Українські ракети дісталися Керчі в тимчасово окупованому Криму. Ставте вподобайку під цим відео і підписуйтесь на Фабрику новин. Мене звати Наталія Мартинюк. І зараз я вам розповім, як панікували окупанти та які цілі ворога образили наші захисники. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук підтвердив, що українські військові потопили один із найсучасніших кораблів ЧФРФ – носій крилатих ракет «Калібр». Сподіваюсь, ще один плавзасіб пішов у слід за Москвою, написав Олещук і додав відео, як жінка показує Васі, як гарно горить корабль. О! Там зрив, слышиш? Ні, Вась, смотри. У ВМС кажуть, росіяни в ступорі. Після удару України по заводу в окупованій Керчі, Чорному та Азовському морях зараз по одному ворожому кораблю. Ракетоносіїв немає, заявив Дмитро Плетенчук. І додав, цитую, «Схоже, що ворог не розуміє, що робити далі. Перше, що вони зробили – розосередили особовий склад. Можливо, зараз будуть вирішувати, як взагалі використовувати інші бази, враховуючи, що Севастополь не буде вже ніколи безпечною базою для росіян». Окупанти в паніці. «Ані по кругу, ані везде», – переляканим голосом говорить автор цього відео. Вон еще наверху. Вон еще. Еб твою мать, блядь. Справа, слева, везде, еб. Вон, блин, на залив. Вон залив подорвали, залив. По заливу, еб. Ты смотри, какой звук. Оно по кругу, оно везде. Боїться і фіксує момент влучання української зброї в ракетний корабель ВМФ РФ «Каракурт» у доці в Керчі. Українці вибивали ворогів крилатими ракетами «Шторм Шедоу» ЗС України. Як видно, російська ППО, ймовірно, змогла збити дві крилаті ракети. Проте дві інші прорвалися і точно вразили ціль. А от Керченське місто окупанти задимили, так би мовити, приховали. Ймовірно, противник налагодив ранні сповіщення та попередження протиракетних атак. Проте повністю захистити свої об'єкти Керчі русське ПВО все ще не здатна. Сергій Брачук заявив, що вдарили й по суднобудівному заводу в Керчі, де будувалися і готувалися до введення в експлуатацію ракетоносії, які атакують Україну калібрами. Сталося найголовніше. Росіяни вкотре переконалися, що може тепер прилітати й до Керчі, яка здавалася недосяжним таким островом, визначеним на території Кримського півострова. Наймовірніше, було завдано шкоди насамперед інфраструктурі цього заводу. Наскільки серйозною, можна буде говорити про це трохи згодом, додав речник Української добровольчої армії. На супутникових знімках Planet Labs можна побачити місце влучання на заводі в Керчі. А також військове судно, яке також видається пошкодженим. Це новенький корабель «Аскольд», який росіяни готували до війни проти України. У справу його мали пустити уже в грудні. Капітан Військово-морських сил України в запасі Андрій Риженко пояснює, що верхню частину «Аскольда» помітно пошкоджено. Втім, він залишається поки що на плаву. І додає, «Аскольд» – малий ракетний корабель типу «Каракурт», який може нести до 8 ракет «Калібр». Знешкодження такого судна є дуже важливим для безпеки України. А ще сьогодні вранці російські пропагандисти розповідали казку про те, що нібито російська ППО працювала на 5 з плюсом. Та все ж зізнаються, заводу залів таки дісталося. Наші ПВОшники зработали з учетом ситуації на отлично, і обломки одної ракети, все-таки упавши на завод залів, ніяк не можна поставити їм в упрек, заявив російський пропагандист некий Юрій Подоляка. Як вам такі здобутки українців? Пишіть у коментарях, а також обов'язково підписуйтесь на канал Фабрика новин. У нас ще багато цікавого. До зустрічі!